За добу 1 квітня у Здолбунівському районі трапилось 3 автопригоди. В результаті однієї з них загинув чоловік. Громадяни й надалі продовжують провокувати масштабні пожежі в екосистемах. Про це та інше дивіться детальніше далі. Автівки не поділили дорогу у Рівненському районі. Трапилася автопригода вчора, 1 квітня. Як з'ясували правоохоронці, керманич вантажного буса зіткнувся із попутним автомобілем ВАЗ. Як наслідок, останній транспортний засіб вилетів на зустрічку та зіткнувся ще з одним автомобілем. Дивом, 24-річний водій відбувся легкими травмами. Його ушпитали до районної лікарні, а після надання медичної допомоги відпустили додому. У нас тут ДТП, до лікарні доставили 24-річного водія ВАЗівки, мешканця Здолбунівського району. Після надання необхідної медичної допомоги його відпустили. Всі обставини ДТП слідчі Рівненського районного відділення поліції встановлюватимуть у рамках досудового розслідування, розпочатого за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Транспортні засоби поміщені на спецмайданчик. За результатами розслідування ознак сп'яніння у всіх 3 водіїв не виявлено. Крім того, поблизу Здолбунова вчора трапилась ще одна аварія. На автодорозі зіткнулись вантажний автомобіль та позашляховик. Відомо, що кермувальник фури зіткнувся із попутним автомобілем «Нива», який саме повертав ліворуч. Від удару транспортні засоби відкинуло на узбіччя. У 22-річної водійки автомобіля «Нива» діагностували відкриточерепно-мозкову травму та мозкову кому. Травмувався і пасажир цього автомобіля, батько водійки. Його забрали до місцевої лікарні. Керманич фури травм не отримав. Хоч за зовнішніми ознаками він був тверезий, у нього відібрали зразки крові для перевірки стану сп'яніння. Правоохоронці розпочали досудове розслідування. Ще одна автопригода у Здолбунівському районі, цього разу зі смертельними наслідками. Пізно ввечері 1 квітня на автодорозі між населеними пунктами Здовбиця та Здолбунів 29-річна водійка легковика збила чоловіка. 55-річний загиблий саме рухався по автодорозі на велосипеді, коли попав під колеса автівки. Від отриманих травм чоловік загинув на місці автопригоди. Нині правоохоронці проводять досудове розслідування. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчим управління розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють обставини автопригоди, зокрема й напрямок руху загиблого велосипедиста. Відповідно до розслідування водійка була тверезою. Ось вже понад місяць на Рівненщині вирують масштабні пожежі. Вогняні стовпи та їдкий дим відчутний мало не в кожному районі області. Бійці ДСНС кожного дня виїжджають гасити загоряння сухостою, а все через дії людей, які продовжують палити суху траву. Нині рятувальники працюють у посиленому режимі, адже за перший місяць весни на Рівненщині зафіксовано близько 50 пожеж в екосистемах. Неконтрольований вогонь може заподіяти великої шкоди та перекинутись на житлові будинки. Від нашестя поліїв страждають і тварини, які облаштували своє житло у сухій траві. Деяким із них не вдається врятуватись. Такі пожежі найчастіше провокують самі люди, які спалюють на власних ділянках чи поблизу них суху траву. Втім, вогонь миттєво йде далі і з маленького вогнища перетворюється в масштабне загоряння. Перш за все, не слід випалювати суху траву, чагарники та сміття на присадибних ділянках, розводити відкритий вогонь поруч із господарчими будівлями, а також кидати недопалки та сірники на суху трав'янисту підстилку. А залишене на природі без нагляду вогнища може призвести до масштабної лісової пожежі. У випадках значного поширення пожежі негайно повідомте про загоряння за телефоном 101.
А на Дубенщині рятувальники ДСНС ліквідували пожежу у приватному господарстві. 1 квітня у селі Верба загорілась господарча будівля. По приїзду рятувальників вогонь встиг охопити покрівлю будівлі. Понад 3 години довелось боротися з полум'ям. І як наслідок, бійцям ДСНС вдалося врятувати житловий будинок, який знаходився поруч. На щастя, ніхто не постраждав. Нині фахівці з'ясовують, що стало причиною пожежі. Рятувальники Рівненщини оприлюднили статистику за перші 3 місяці поточного року. Так, в Рівненській області від вогню загинуло 10 людей, з них одна дитина. Травмовано 5 громадян. Вогнем знищено і пошкоджено 242 будівлі та споруди, а також 29 одиниць транспортних засобів. Головною причиною загоряння називають необережне поводження з вогнем. Більшість пожеж з трагічними наслідками виникають у житловому секторі і переважно в сільській місцевості. Основною причиною виникнення таких займань є самі громадяни, які нехтують правилами експлуатації. Експлуатації пічного опалення, курять в ліжку або залишають дітей без нагляду.